Медичні та інші працівники закладів охорони здоров'я області, які надавали медичну допомогу пацієнтам з гострою респіраторною хворобою COVID-19, отримали доплату в розмірі до 300% заробітної плати. Заохочення отримали 1155 працівників обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф, 213 мобільних бригад, 1391 госпітальна база Дніпра, Кривого Рогу, Першотравенська, Павлограда, Нікополя, Новомосковська. Важлива інформація для наших медиків, які працюють з ковідними пацієнтами. За вересень місяць вони отримали ковідні премії від держави. Це 42,6 мільйона гривень, які отримали 2759 медиків Дніпропетровщини за вересень. Також минулого тижня додатково з обласного бюджету ми виділили 1,5 мільйона гривень регіональної премії працівникам охорони здоров'я і обласної екстренки.